Вечір добрий, час для новин на каналі «Події, факти, актуальні коментарі» викладі журналістів ЧСН у студії Станіслав Шемет. У випуску дивіться. Замах на церкву у Черкасах. Під покровом ночі невідомі обстріляли греко-католицьку каплицю. Вандалів шукає поліція. Сільським дітлахам нова література, чого читанням на селі бракує найбільше. Зібрали і подарували на українцям черкаські книголюби. Сонячні ванни, водні процедури. Відзавтра офіційно стартує пляжний сезон. Та чи готові Черкаси для комфортного і безпечного відпочинку? І тепер про ці та інші теми докладніше. Учора вночі у Черкасах невідомі обстріляли каплицю греко-католицької церкви. Її настоятель, отець Юліан, помітив сліди від пострілів після ранкової служби. Хто міг вчинити такий акт вандалізму, він не знає. На місці події побувала Юлія Норовкова. Коли виходити з храму, я подивився, якесь вікно, дивлюся дивка, кажу, що це таке? Та? Почав дивитися на інші вікна і бачу, що ця дирка зроблена від пострілів. Отець Юліан буває у каплиці щодень. Сліди від куль помітив не відразу, аж після божественної літургії. У вікна було зроблено 5 вистрілів, які пошкодили першу камеру із 3 у склопакетах. Вірогідно, що зловмисники застосували пневматику. Хто і чому обстріляв каплицю, отець Юліан не знає. Ми це розцінюємо, знаєте, як свідомий навмисний вчинок. Тобто не розуміємо, що ті люди хотіли сказати цим вчинком. Містяни теж не можуть навіть припустити, кому знадобилося псувати каплицю. Люблять церкву. Ми раніше мало ходили, тепер багато ходить. Серед моїх друзів. За 5 хвилин після виклику на місце події одразу виїхали патрульні і слідчо-оперативна група. Всі речові докази зібрано, приміщення оглянуто. Зараз тривають слідчі дії. Чи справді стріляли зі зброї, покажуть результати експертизи. Відкрите кримінальне провадження, стаття 286 Кримінального кодексу, це хуліганство. Значить, за частиною першої цієї статті передбачено покарання волі до штрафу, арешту або обмеження волі строком до 5 років. Ми сприймаємо як своєрідні це такі випробування, які обов'язково ми перейдемо, бо ми є з Богом. Та? Але також би хотілося звернутися до людей, які, можливо, щось бачили уночі. Можливо, десь проїжджали, проходили, можливо, побачили якусь машину, може, є відеореєстратори, номера десь автомобілів, щоб допомогти поліції встановити все ж таки тих осіб, які зробили над святинею акт вандалізму. А доки осіб, котрі могли обстріляти каплицю, встановлюють, віряни не припиняють відвідувати церкву. Юлія Норовкова, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. Аграрії Черкащини закінчили сіяти основні сільськогосподарські культури. Так, ярих зернових та зернобобових культур посіяно на площі 402 тисячі гектарів. З них понад 61 тисячу гектарів засіяно ранніми зерновими та зернобобовими культурами. В тому числі ярим ячменем, ярою пшеницею, горохом та вівсом. Повідомляють в облдержадміністрації. Наразі триває посів кормових культур, заготівля сінажу та збір озимих на зелений корм. А проїзд у черкаських тролейбусах для учнів та студентів буде безкоштовним. Таке рішення сьогодні ухвалили на засіданні виконавчого комітету Черкаської міськради. Підставою для такої пільги буде учнівський чи студентський квиток. Рішення буде чинним через 10 днів із моменту його опублікування. Як повідомив секретар міськради Олександр Радуцький, міському бюджетові таке нововведення обійдеться в 1 мільйон гривень. Понад 250 книг привезли громадські активісти читачам новоукраїнської сільської бібліотеки філіалу, що на Чорнобаївщині. Зібрали видання завдяки допомозі небайдужих. У такий спосіб організатори акції вирішили забезпечити сільських дітлахів новою літературою. Адже через брак фінансування вона до книгозбірень практично не надходить. 8-річна Софійка принесла до школи з десяток своїх книжок. Деякі з них перечитала не один раз. Тепер вирішила поділитися улюбленими казками з іншою малечею. Для сільських бібліотек, тому що там діти, у них дуже мало книжок, і тому я принесла ось книжки. Ідея збирати книги для сільських бібліотек не нова, розповідає очільниця громадської організації «Книжковий маестро» Людмила Фіть. Дану акцію активно проводять в Києві та Львові. Торік до неї долучилися і черкаси. Завдяки заходу вже 2 сільські бібліотеки області отримали до 3 сотень видань. Нині книжковий фонд поповнила новоукраїнська сільська книгозбірня Чорнобаївського району. Містяни до акції долучилися охоче. Все
не складно. Головне бажання спілкування з людьми. Інша справа, що, можливо, найулюбленішу книжку, найкращу, не віддадуть. Але, в принципі, з задоволенням відгукуються. Спільними зусиллями вдалося зібрати більше 250 книг. Серед них – твори, рекомендовані шкільною програмою, енциклопедії, наукова та історична література. Втім, левова частка – дитячі книжки. Саме їх у селах бракує найбільше. Книжки ми збирали по школах, по знайомих. Нам допоміг музей Кобзаря, нам допомогли архітектори, допомогла 31-ша гімназія, 33-я гімназія. І численні знайомі, які приносили книжки, ті, що були у них вдома в бібліотеці. У сільській бібліотеці подарунку не натішаться. Більшість місцевих жителів є активними читачами. Особливо багато відвідувачів на вихідних, зауважив бібліотекар Юлія Кудря. Потреба була в новій літературі, тому що література зношена, застаріла, щось треба нове для читачів. Дитячої літератури, звичайно, дуже мало було для дітей. Шестикласниця Аня, попри літні канікули, прибігла до бібліотеки, аби оцінити привезену літературу. Понад усе радіє збіркам віршів. Їх дівчинка полюбляє читати найбільше. Дуже часто приходжу до бібліотеки, люблю читати вірші, казки люблю ще, і фантастичне щось. Організатори акції запевняють, даною бібліотекою не обмежаться. Вони продовжуватимуть поповнювати сільські бібліотеки сучасною літературою. Кажуть, доки є попит, їхні старання не будуть марними. Ніна Волощук, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин. Сонячні ванни, водні процедури. Вже завтра офіційно в Черкасах розпочинається пляжний сезон. Всього в обласному центрі 3 комунальні пляжі, решта – приватні. На місцевому узбережжі містяни відпочивати люблять. Та чи готові пляжі для комфортного і безпечного відпочинку? Далі в матеріалі. Анастасія у вільний від роботи час до Дніпра ходить релаксувати і відпочивати. Цьогорічною готовністю пляжів в цілому задоволена. Каже, з'явились додаткові роздягальні сміттєві баки. Насчет чистоты могу сказать, что в принципе чисто. То есть если бы люди были более опрятнее, то было бы намного чище. Да, я наблюдала, что приезжали, красили вот раздевалки. То есть это очень хорошо, что как бы что делают что-то для чистоты города. В Ірини сьогодні пляжний дебют. Каже, черкастям бракує культури. Узбережжя вже засмічене. Не тішать око порожні пляшки і недопалки. На жаль, вже не чисто. На жаль, я бачу вже і бутилки, і сміття. Тобто люди вже відпочивали, а за собою не прибрали. Додаткові вбиральні, сміттєві контейнери, нові кабінки для переодягання. Комунальники Черкас подбали про те, щоб містянам було приємно засмагати. Також на кожному пляжі встановлено рятувальний пост. Акваторію позначено спеціальними буями. На минулій тижні ми по порученню мера міста провели готовність пляжі к открытию купального сезона. Проводили их паспортизацию, проверяли санитарное состояние, санитарно-эпидемиологическая служба проводила забор воды. В основном они все готовы к открытию. Зі слів Романа Буданцева, перевірена фахівцями Дніпрова вода відповідає санітарно-епідеміологічним нормам. Про безпеку містян дбатимуть спеціальні рятувальні пости, обов'язки яких – рятувати та надавати першу медичну допомогу. Відтак, сміливо за сонячними ваннами можна рушати на пляж Соснівський, Пушкінський, Рив'єра, Смілянський та Митницький. Наталя Майборда, Максим Дребінога, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. Отже, завтра у Черкасах стартує пляжний сезон, де в Черкасах купатися безпечно. Про це поговоримо із Олександром Давиденком, він начальник управління інспектування Черкаської міськради. Вітаю тебе в студії. Містяни нарікають, що пляжі занедбані, брудні і некомфортабельні. Кожен має право на критику, звісно. І все ж, хто винен у тому, що складається така думка у черкащан? Самі відпочивальники, які не вміють культурно проводити час на природі, або ж влада, яка не спроможна догодити в усіх нюансах. У цій ситуації винні всі. І ті, хто відпочиває і залишає після себе гори сміття, а про це не мені вам говорити, все місто бачить, і недопалки, і пляшки, і скло бите, і пластик, і пакети, і все, що завгодно. Нарікають, до речі, про те, що немає достатньої кількості місць, куди можна складувати ось це сміття, щоб його потім цивілізовано вивозили. В тому числі винна частково і влада. Але
Купальний сезон відкривається із завтрашнього дня. І тільки з завтрашнього дня ми гарантуємо, що буде в достатній кількості урни, в достатній кількості сміттєві баки. Вони будуть щоранку вивозитися, вони по потребі будуть і вечорами вивозитися. Тому влада бере відповідальність на себе із завтрашнього дня за купальний сезон. То, що відбувалося умовно в весняний час, а нікому не секрет, що весь травень фактично в Черкасах умовно можна назвати купальним, бо люди все рівно йдуть до Дніпра, відпочивають і в тому числі смітять за собою, не прибирають. Тому наступні, хто туди приходить, бачать уже це сміття, яке, на жаль, ніхто не прибирав. В процесі підготовки скільки тонн сміття? В процесі вивезли? Підготовки вивезено дуже багато тонн. І навіть я того числа не скажу, тому що багато разів проводилися суботники, в тому числі і управління наше виходило, прибирало саме пляжну територію. Тому говорити про об'єми, вони дуже великі. Тобто і все ще культура страждає. Що у нас, да? Найбільше лякає особисто мене, бо я брав участь у цих суботниках, величезна кількість шприців на пляжах. Це для мене великий сигнал того, що суспільство все-таки хворіє. І хворіє досить серйозними хворобами в плані і етичного, і, можливо, інших от тих всіх речей, про які треба говорити, мабуть, саме дитячого садочка. Є, от відповідаючи вже на ваше саме перше питання, є у мене, принаймні, ідея, як навести лад із пляжами в місті Черкаси. І вже не один рік я про це говорю, багато мерів змінилося, але рішення так до сьогоднішнього дня політичної волі і немає, і рішення не прийнято. Чудова ідея. Дирекція парків у місті Черкаси, і ви бачите чудовий результат цієї клопіткої роботи. Щорічно ми бачимо зміни на краще. Парки наші стають кращими. Звісно, щоб у пляжі був власник. Щоб у пляжі був власник, і щоб у пляжі був порядок, потрібно створити комунальне підприємство, дирекцію пляжів, всю набережну віддати під це комунальне підприємство, усю без виключення набережну. І нехай це комунальне підприємство займається облаштуванням відпочинку і купання людей, черкащан і наших гостей у пляжний сезон. А в усій інший період нехай там здійснює господарську діяльність. Всі інші господарства, які мають суб'єкти господарювання, фізичні, юридичні особи, які мають бажання здійснювати якусь комерцію на пляжах, нема проблем, звертайтеся до комунального підприємства, беріть там якусь частину території в оренду, користуєтесь, платите за неї, прибираєте. І місто отримує позитив. І черкащани отримують позитив, бо коли є власник, то є порядок. І нам, от, як інспекції, дуже легко, бо одне діло констатувати факт, що пляж не прибраний, а інше діло мати з кого спитати. А реально взагалі заробляти на пляжах? Реально легко на пляжах заробляти. Угу. А що означає, ось за результатами перевірки міська влада закликає містян не відпочивати за межами зони тої цивілізованої, де вони перевірили? Чи означає, що за межами цієї зони просто відповідальність раптом, що ніхто не нестиме? Там не порятують, там... Що таке пляж? Це не тільки вода і пісок. Пляж – це обов'язково засоби безпеки. Це перевірене дно, щоб там не було, самі розумієте, ні скла, ні різних інших предметів, які можуть зіпсувати ваше здоров'я. Пляж – це в тому числі рятувальна служба, яка хто б як не плавав добре, да? Але ніхто не застрахований від якихось непередбачуваних випадків. Так от на пляжах, які є сертифіковані і офіційно відкриті з завтрашнього дня, вони обладнані і рятувальними постами, вони обладнані і медичними засобами. Ми це перевіряли, то наявності є. І вони обладнані різними технічними засобами, які дадуть вам реальну безпеку. Ті пляжі, які умовно тільки можна назвати пляжами, не відносяться до сертифікованих на сьогоднішній день владою пляжів. Моя особиста думка і моя особиста рекомендація – все-таки не користуватися цими територіями. Вони не прибрані, вони не предназначені для нормального відпочинку. Але якщо ви вже туди йдете, на ту територію, то ви маєте чудово усвідомлювати всю повноту відповідальності, яка на вас лежить, в тому числі за вашу безпеку, в першу чергу. І останнє питання. Ось ця перевірка на початку сезону, впродовж сезону будете виїжджати постійно, на ділянки? Постійно ми працюємо в цьому напрямку. Ця комісія, яка проводить обстеження пляжів, вона постійно діюча. Це перше. Друге,
Є у нас комунальне підприємство, яке відповідає, ну, частково відповідає за ці в пляжний сезон, за ці території. І є управління інспектування, яке я очолюю, яке постійно працює. У нас виділено два інспектора, які працюють в одному з секторів, умовно кажучи, від дамби до долини Троянд. І ще два інспектори у нас закріплені за територією від долини Троянд і туди аж до вантажного порту. Тому, умовно кажучи, ще плюс 4 контролюючих особи є на пляжах, які будуть здійснювати нагляд і контроль. Більше того, проведена спільна нарада з сучасною поліцією нашою. Вони запроваджують пляжний теж патруль і будуть додатково виділені і ресурси, і людські і технічні ресурси, які дадуть можливість в тому числі контролювати от ситуацію на пляжах. Ну, вони займаються більше все-таки безпекою, фізичною безпекою, а наше вже завдання займатися благоустроєм, прибиранням, слідкувати за чистотою і за дотриманням тої чистоти. Дякую за вичерпні коментарі. Нагадаю, що Олександр Давиденко, начальник управління інспектування Черкаської міськради, був гостем студії, а ми продовжимо буквально за мить. Пішов в життя журналіст, письменник, мистецтвознавець Черкаського краю Андрій Іванович Белень. Уродженець сусідньої Вінниччини, потрапивши одного разу на Черкащину, подарував їй своє серце та написав про неї книгу «Мандрівка в природу». Відомо читачам допитливими, послідовними і актуальними статтями та розвідками. У середу о 12:30 у Черкаському будинку жалоби відбудеться прощання із Андрієм Івановичем Беленем. У Всесвітній день боротьби з тютюнопалінням черкаський студент з'ясував, як люди реагують на заборону курити у громадських місцях. Хлопець, не криючись, серед білого дня видихав хмари тютюнового диму біля адмінбудівель Черкас. Правоохоронці, пересічні містяни байдуже проходили повз. Результати експерименту черкащанин розмістив у YouTube. Час проведення мого експерименту на провокацію не відреагував ніхто. Сподіваюся, що після цього відео ситуація все ж таки зміниться на краще. І у мене це вся інформація. На фініші випуску інформаційну естафету підхопить Віталій Аністратенко з новинами спорту. Прикмети часу у випусках ЧСН о 16:19 о 9:30 вечора. Завтра о цій порі. Про свіжі досягнення та результати черкащан піде мова у найближчі 5 хвилин. Добрий вечір. Черкаські легкоатлети із низкою нагород 13 медалей вибороли спортсмени збірної області на чемпіонаті та Кубку України серед 17-річних юнаків та дівчат, а також дорослих. Старт проходив у Кіровограді. У підсумку збірна місцевої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву посіла перше командне місце. Індивідуальному заліку в активі Олександра Савенка золото у бігові на 100 метрів та срібло 200 метрів. На цій же дистанції Віталій Денега посів третє місце, Тетяна Бешийко здобула два золоти у бігові на 400 метрів з бар'єрами, а також естафеті. У бігові з бар'єрами золото в активі Юрія Гончаренка. Золото в естафеті вибороли Анна Коді, Надія Чорнобай та Яна Чорнобай. А серед дорослих збірна Черкаської області посіла 10-те місце у Кубку України з легкої атлетики серед дорослих. Так, золото в скарбничку команди приніс Денис Нечепоренко. Спортсмен змагався у бігові на 400 метрів з бар'єрами. А Світлана Марусенко стала переможницею у штовханні ядра. В Умані прийшов міжнародний турнір з боксу. Престижні змагання місто прийняло вже 8-й раз. Протягом кількох днів на місцевий ринг виходили боксери 13-14 років. Всього 130 спортсменів із 6 країн. Як боксували, бачила Олена Нечтайло.
Точність та сила ударів – так боксери виборювали свої медалі на міжнародному турнірі. До Умані завітали спортсмени із 6 країн – з Білорусі, Молдови, Словаччини, Ізраїль, Литви та України. Юніори змагались у 20 категоріях. Протягом 3 днів боксери під наглядом старшого тренера збірної демонстрували свої найкращі якості. І все для того, щоб потрапити до складу національної команди. Загалом було проведено 110 поєдинків. В очередний раз в Умані проходить дуже сильний турнір, де дійсно качество боксерів дуже серйозне, і дійсно турнір сильніший боксерів, де ще приїхало 5 команд із стран Молдови, Білорусі, Ізраїля. От. Приємно, що на цьому турнірі дійсно дуже хороше качество. Тобто наші боксери тут іменно по восьмеркам, тобто сильніші боксери України і іностранці. Перший свій поєдинок провів уманський спортсмен Максим Дзюбейло. На нього цього року покладають великі надії. Максим зійшовся в поєдинку зі спортсменом із Запоріжжя. З перших хвилин вдало стартував і вже у другому раунді відправив свого суперника у нокдаун. Завдяки цьому пробився до наступного етапу, пройшов усю турнірну сітку. І вже у фіналі здобув золото у ваговій категорії 52 кілограми. Так, я вже проводив поєдинки свої. Ну, сьогодні ще я не боксував. Було важко, але я все одно стремився, тому що хочу виграти цей турнір і попасти на чемпіонат Європи, який відбудеться в місті Хорватія. Також на цей турнір завітав відомий боксер Володимир Сидоренко. Він заслужений майстер спорту України, бронзовий призер Олімпійських ігор у Сіднеї та багаторазовий чемпіон світу та Європи. До Умані Володимир приїхав, щоб підтримати юних спортсменів та поділитися своїм досвідом. Каже, що не поїде, поки з кожним не сфотографується чи не поспілкується. Я знаю, що на такі турніри потрібно приїжджати. І я відсюди не уйду, поки не сфотографуюсь. Последним ребенком, который подойдет ко мне сфотографироваться. Понимаете, это нужно, важно для детей рассказывать, показывать, присутствовать на таких турнирах, вручать. Я привез с собой книги про бокс, очень такие интересные и уникальные, можно сказать, называются «Золото нації». Загалом Черкаська область вибрала 10 медалей. Золото на рахунку Валентина Івасюка у вазі 4,5 кілограма та у Максима Кофана 62 кілограма. Бронзою задовольнились Дмитро Колісніченко та Ростислав Шиманський. Ці змагали стали відбірним етапом до чемпіонату Європи. У липні національна збірна України візьме участь у цій першості у Хорватії. Олена Читайло, Олександр Швед, ЧСН Спорт. У Черкасах фінішувала серія тенісних турнірів. Селена Open Cup вже традиційно проходить в обласному центрі у травні. Цьогоріч у місті провели відразу 3 тенісні турніри серії «Ф'ючерс». Змагання прийшли під егідою Федерації тенісу України. Протягом 3 тижнів між собою грало понад 80 спортсменів із 14 країн. Призовий фонд кожного турніру сягав 10 тисяч доларів. У підсумку чемпіоном першого турніру став бельгієць Сандар Жілє. Він був фіналістом і другого тижня змагань, де чемпіоном став спортсмен із Польщі Каміль Майкшак. А чемпіоном третього турніру став росіянин Іван Неделько, який у фіналі переграв українця Дениса Білокостова. До речі, до цього Неделько вже тричі вигравав черкаські ф'ючерси. Це всі новини на сьогодні. Бажаю вам позитивного вечора і до зустрічі завтра.